В атріумі Закарпатської ОДА відкрили виставку творів живопису відомих українських художників з Харкова, Львова, Івано-Франківська, Києва та із Закарпаття. Протягом тижня вони перебували на пленері в Ужанському національному природному парку на Великоберезнянщині. Творили під відкритим небом. Попри дощову погоду, митцям вдалося передати на полотні колорит та красу закарпатських пейзажів. Художник Антон Ковач малює у різних стилях. На виставці презентував картини, виконані у традиційній пленерній манері з елементами імпресіонізму. Є тут різні стилі, які можна побачити. І Харківська школа має свої особливості, Львівська – свої, Івано-Франківська – свої. А ми маємо свою традицію, яка відрізняється більш яскравим кольором, можливо, більш оптимістичним настроєм. Але особливих відзнак нема. Тут нема абстрагованих, нема декоративних. Виставка є безкоштовною і триватиме до п'ятниці 29 вересня. О 16-й годині відбудеться урочисте закриття та нагородження авторів найкращих робіт.